Настя, солнышко, я тебя очень люблю, с днем рождения. Це український мічман Андрій Шевченко. Вітає свою дружину. Її день народження завтра, Андрій ще принаймні 3 місяці пробуде за ґратами. Такі рішення в Лефортовському райсуді Москви виносять сьогодні українським морякам. У коридорах суду їх всіх зустрічають оплесками. На засідання приїхали рідні, тож декому вдається ненадовго обійняти своїх синів та чоловіків. 24 військовополонених ділять на четвірки. Рішення про подовження їм запобіжного заходу одразу у 3 залах засідань розглядають у Лефортовському районному суді Москви у 2 зміни. Ось що хлопці говорять до початку засідання. Ви можете говорити? От вони не можуть говорити, а вам можна все? Все буде в Україні. Вже на засіданні ще раз наголошують – вони військовополонені. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении к военнопленным, военнопленный может назвать себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Ілля Новіков говорить, те, що морякам продовжать запобіжний захід, несподіванкою не було. Захист скористався цим засіданням, щоб закріпити свою позицію стосовно того, що всі ці люди військовополонені. Ця позиція принципова. Вона базується як на індивідуальній думці кожного з українських моряків, так і на позиції держави України. Підтримати бранців приїхала й український омбудсмен Людмила Денісова і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Моряків благословляє просто в залі суду. Прийміть благословення нашої православної церкви України, наступаючою Пасхою, наші молитви, тільки повернувся з Єрусалиму. Там через наших адвокатів Миколу Полозова я написав вітання вам до Пасхи, хай Господь вас благословляє. Термін попереднього розслідування продовжили до 25 серпня, тому слідство і клопотало про продовження запобіжного заходу.